Починаючи з лютого, на комунальному підприємстві «Швидкісний трамвай» проводяться заходи з профілактики вірусних інфекцій. Щодня близько півсотні вагонів проходять процедуру дезінфекції. Все починається із зовнішнього поливу. Далі – вологе прибирання салону. Миють поручні, вікна, протирають сидіння. А вже потім – черга дезінфектора з розпилювачем. Підлогу у трамваї обробляють спеціальним розчином. При дезінфекції подвижного составу применяється препарат «Екстранеохлор». Ми його розводимо 60 мг на 10 літрів води і производиться дезінфекція при помощі цього препарату. Дезінфекція вагонів производиться по заїзду вагонів з лінії. Происходит техническое обслуживание подвижного состава. После технического обслуживания производится дезинфекция вагона. Відділення дезінфекології міського лабораторного центру днями отримало спеціалізоване обладнання для очищення приміщень різного призначення. Для роботи в очагах коронавірусної інфекції у нас приобретені на даний момент такі костюми, одноразові костюми. І для обробки в очагах коронавірусної інфекції буде використовуватися генератор холодного туману. Він розбризгує дезраствор до консистенції туману і є дуже ефективним при обробці великих площадей. Регулярна дезінфекція транспорту та інші профілактичні заходи, передбачені рішеннями міського штабу з протидії поширенню коронавірусу, триватимуть, допоки не зникне загроза інфікування людей вірусними захворюваннями, включно з COVID-19. Денис Пляц, Ірина Павленко, Владислав Талалай, Микита Шевченко. Цей день.